Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Перші учні Ісуса». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Дивовижний улов риби». Ну що, поїхали? Ісус проповідував на березі Галилейського моря. Довкола зібрався великий натовп і тиснувся до нього, побачивши два човни, що стояли при березі, Ісус увійшов до одного з них, а це був човен Петра. Ісус попросив його, аби він трохи відплив від берега і продовжив навчати народ із човна, закінчивши навчати і відпустивши народ, Ісус сказав Петрові: «Попливи на глибінь і закинь невода», а той відповів наставнику: «Цілу ніч ми намагалися щось...» «Наставнику, ми цілу ніч намагалися щось упіймати, та все було марно, але якщо ти кажеш, зроблю це». І ось, закинувши невода, вони впіймали стільки риби, що й навіть сітка не витримувала і проривалась. Тоді Петро покликав товаришів на іншому човні, щоб вони допомогли. Ті підпливли і наповнили обидва човни рибою, що вловили, так що човни ледь не потонули. І, до речі, я вам тут таке хочу сказати, що я вам питання таке придумав. А подобається вам? Ой. А питання таке вам придумав. А чи... От бачите, ви... У мене пенал, який я готував до школи. Але так получилось, що у нас дистанційка. А от у вас яке навчання? Пишіть цифру. Яке навчання? Дистанційне чи звичайне? Пишіть цифру 1 або слово дистанційне, якщо дистанційне. Або пишіть цифру 2 або слово звичайне, якщо звичайне. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Вражений Петро впав перед Ісусом навколішки і вигукнув: «Господи, залиш мене, бо я грішна людина». А всіх, хто бачив цей дивовижний улов, охопив жах. Тоді Ісус сказав Петрові: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш людей». З того часу рибалки полишили своє ремесло і пішли за Ісусом. Ну от і все. Ми прочитали історію. Оце ми прочитали історію, яка називається «Дивовижний улов риби». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Весілля в Кані Галилейської». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!